Корейська компанія Kia офіційно представила друге покоління кросовера Seltos. І мова йде не про легке оновлення, а про повноцінну зміну генерації для моделі. Машина, яка лише за кілька років стала одним із головних бестселерів бренду на світових ринках, помітно зросла, стала технологічнішою і вперше отримає гібридну версію. Після дебюту у 2019 році Seltos швидко став популярним компактним кросовером, але його географія була обмежена ринками Азії та Америки. Європа ж певний час залишалася за бортом цієї історії успіху. Тепер ситуація змінюється. Kia офіційно підтвердила, що нове покоління Seltos з'явиться у європейських дилерів у 2026 році. І це рішення виглядає логічним. Бренд прагне посилити свою присутність у Європі та вивести на ринок модель, яка стане більш доступною альтернативою Sportage, але при цьому збереже важливі сучасні технології та привабливий дизайн. Тож давайте придивимось уважніше до новинки. Що змінилося? Чим вона може здивувати і як планує вписатися в дуже конкурентний європейський сегмент? Зовні новий Seltos помітно подорослішав. Kia відійшла від округлих форм першого покоління і вибрала суворішу, майже квадратну естетику, яку ми вже бачили на нових електрокарах бренду. Спереду автомобіль зустрічає вертикальною роздільною оптикою. При цьому основні фари акуратно вбудовані в широку решітку радіатора, а матово-срібляста вставка на бампері додає трохи брутальності. У профіль схожість з електричним EV5 вже й не приховати. Такі ж втоплені ручки дверей та щедрий пластиковий захист колісних арок. Лінія скління піднімається до задньої стійки, створюючи знайомий ефект парящого даху. Це очевидне посилання до першого покоління, але тепер силует прикрашає діагональне виштампування на дверях, невеликий штрих, який освіжає дизайн. Ззаду – більший спойлер на даху та вертикальні ліхтарі, об'єднані широкою світловою смугою. Крім стандартної версії, будуть доступні ще два варіанти – спортивний GT Line та більш позашляховий X-Line. Відмінності чисто декоративні. У GT Line це акценти в колір кузова, а у X-Line – темно-сірі елементи, що створюють більш суворий настрій. Кольорова палітра теж розширилася. Тепер доступні три нові відтінки – сірий, зелений та червоний. А на вибір запропонують диски розміром від 16 до 19 дюймів. Кросовер переїхав на оновлену платформу K3, знайому за новими Kia Niro та Hyundai Kona, і цей технічний крок одразу позначився на габаритах. Довжина тепер 4430 мм, плюс 45 мм до попередньої версії. Ширина підросла до 1830, додавши 30 мм. Висота складає 1600 мм. Колісна база також зросла на 60 мм, тепер це 2690. Для наочності, колісна база у нового Seltos на 10 мм більша, ніж у європейського Kia Sportage. Так, по довжині Seltos все ще компактніший, але простір усередині збільшився. Заднім пасажирам особливо пощастило, місця для ніг побільшало. Окрім того, автовиробник зазначає, що нова платформа принесла кілька важливих змін. Кузов став жорсткішим, рівень шуму в салоні зменшився, а баланс шасі та кермове керування були ретельно оптимізовані. Лінійку двигунів у нового кросовера переглянуто з упором на екологію та ефективність. У базовій версії, як і раніше, пропонують 2-літровий атмосферник на 149 сил та 179 ньютон-метр крутного моменту. У компанії кажуть, що двигун оптимізований для економії палива. Працює він у парі із варіатором, який імітує перемикання передач. Для тих, хто хоче більше динаміки, є один із 6-літровий турбований бензиновий двигун потужністю 180 сил і крутним моментом 265 ньютон-метр. Його можна поєднувати з 6-ступеневою механікою або з 7-ступеневою автоматичною коробкою з подвійним щепленням. Є й потужніша версія того ж двигуна – 193 сили при тих же 265 ньютон-метрах, але працює він вже з 8-ступеневим автоматом.
Всі версії нового кросовера будуть доступні як з переднім, так і повним приводом. На повнопривідних моделях спереду стоїть підвізка типу Макферсон, ззаду багатоважелева, хоча передньопривідні комплектації ззаду мають торсіонну балку. А режими руху пропонують налаштування для снігу, бруду та піску. У 2026 році до лінійки додасться гібридна версія. Деталей поки що мало, але обіцяють підвищену ефективність і можливість передачі енергії зовнішнім пристроям. Крім того, разом із гібридом дебютує також інтелектуальна система рекуперативного гальмування нового покоління, яка, як обіцяють, автоматично підлаштовується під потік транспорту та навігацію, щоб максимально ефективно повертати енергію. Салон Kia Seltos повністю перероблений. Передня панель тепер повторює рішення із флагманського EV9. Головний елемент – панорамний вигнутий дисплей, який об'єднує два екрани по 12 і 3 дюйми, панель приладів і мультимедіа. При цьому Kia не пішла шляхом багатьох конкурентів і зберегла зручність управління. Кнопки для клімат-контролю і гучності залишилися фізичними, багатьом водіям це сподобається. На панелі також з'явилися вузькі дефлектори вентиляції, а інформаційно-розважальний комплекс підтримує оновлення по повітрю та оснащений голосовим помічником на базі штучного інтелекту. У списку опцій – панорамний дах, проєкційний дисплей, преміальна аудіосистема Harman Kardon або Bose, залежно від ринку, та контурне підсвічування інтер'єру. Салон став продуманішим і ергономічнішим. Передню панель трохи занизили для кращої оглядовості, а селектор перемикання передач перенесли на кермову колонку, щоб звільнити місце на центральній консолі. Зростання габаритів нового Seltos зробив салон просторішим. Інтер'єр тепер зважає на сімейні потреби. Є практичні кріплення для аксесуарів від Kia, а багажник збільшився до 536 літрів, на 103 літри більше, ніж раніше. Плюс у вантажному відсіку з'явилася складна дворівнева підлога, що зручно для організації простору. Корейський автовиробник також покращив безпеку своєї моделі. Кузов став жорсткішим і міцнішим завдяки широкому використанню надміцної та гарячештампованої сталі. Це означає кращий захист для пасажирів. Крім того, машина отримала набір сучасних систем допомоги водію, які роблять поїздку більш спокійною і передбачуваною. Серед них асистент руху по шосе, система запобігання лобовим зіткненням, попередження про безпечний вихід, монітор кругового огляду, асистент запобігання зіткненням під час паркування заднім ходом, а також попередження про дистанцію при паркуванні як спереду та ззаду, так і збоку. Виробництво стартує в Індії вже в грудні, а після новинка поступово дістанеться Кореї, Америки, Європи та Китаю. Глобальні продажі розпочнуться протягом наступного року. Офіційні ціни поки не розкриті, але якщо орієнтуватися на поточну версію в США, можна припустити, що базова комплектація обійдеться близько $26 000, а топова – приблизно в 34 тисячі. У країнах Західної Європи, як завжди, ціни будуть вищими. Що стосується України, якщо компактний кросовер все-таки з'явиться в автосалонах, він стане доступнішим за Sportage, який у нас стартує від $30 тисяч. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.